триває 90 хвилин, в яких ми розбираємо події, які впливають на нас сьогодні, впливатимуть завтра. І якщо ви думаєте, що події в Грузії на нас не впливають, ви дуже помиляєтеся. Тому що події в Грузії не можна розглядати окремо, тільки в Грузії. Насправді це величезний ланцюжок, який по великому рахунку розпочався ще у 2008 році, коли Україна та Грузія стали в якомусь сенсі разом. Разом боротися проти Москви і проти путінського режиму. Далі про це не тільки говоримо з Ганною Малкіною, доктором політичних наук, професором. Вітаю. Вітаю. Отже, отака моя теза, що Україна та Грузія пов'язані. Це так? Ну, ви знаєте, тут можна сказати, що ми були пов'язані в певні моменти нашої спільної історії. Ми були спільною історією пов'язані, знаходячись в Радянському Союзі в якості окремих республік. Ми були в певних періодах історії пов'язані протягом нашої незалежності, тому що ми мали багато спільного в плані прагнення до євроінтеграції, в плані руйнування інституційних зв'язків з Російською Федерацією, яка стала правонаступницею не тільки в юридичному сенсі в міжнародно-правовому Радянського Союзу, а і в плані своїх подальших імперських амбіцій і відновлення Радянського Союзу. І в цьому контексті так. Але на превеликий жаль, те, що я бачу зараз, це має тенденцію, яка може нас роз'єднати. Але ж це ми бачимо протести. І ми бачимо, як люди виходять зараз в Тбілісі на протести з українськими прапорами. Ну, що значить роз'єднати? Якщо там хтось, черговий Янукович, зайняв якісь там посади, навіть це в грузинському парламенті, ну що ж поробиш? Так іноді буває. В демократичних країнах до влади може прийти хто завгодно. Це питання складається з двох частин. Перше, про прапор. Я, ви знаєте, так само звернула увагу на український прапор на протестах. І українські прапори сьогодні є символом свободи. Вони є символом свободи не тільки в Грузії, а по всьому світу. Ми по всьому світу останніх чимось роки бачимо українські прапори. І це дійсно так. Це символ, який об'єднаний. Взагалі, от символіка і колористика, вона є таким, ну, виступає іноді таким об'єднуючим революційним символом. В даному випадку ми дійсно бачимо український прапор. Це дуже добре. Але що стосується демократичних виборів і виборів громадян Грузії, які обрали грузинську мрію, партію проросійську і, відповідно, сьогодні вона знаходиться при владі, це дійсно вибір, на який має право кожен народ. І все дійсно так, але проблема полягає в тому, що в Грузії не сформувалася потужна опозиція, яка здатна, наприклад, виграти вибори, які в Грузії відбудуться восени. І тому сьогодні Грузія знаходиться на такому, ну, знаєте, перехресті того, куди перехилиться ці шальки терезів. І саме тому я кажу, що тенденція дуже небезпечна і може бути все. І ви дійсно кажете, так працює демократія, але те, що авторитарні тенденції є вже зараз, я це бачу. На щастя, напевно, грузинська влада сьогодні робить все для того, щоб опозиція сформувалася. Тому що вона її б'є. Сьогодні побили, вчора вночі, я так розумію, побили і політиків грузинських. Ми зараз включали депутата грузинського парламенту. Він сказав, що десь 60 людей взагалі поліція викрила. І де вони перебувають, ніхто не знає, де ці люди є. І, тим не менш, попри протести, грузинський парламент сьогодні у другому читанні проголосував за цей скандальний закон про іноагентів, який просто списаний з російського закону. Але цікавість є, знаєте в чому? Що він списаний не з сьогоднішнього закону про іноагентів, а з закону 2012 року, коли тільки в Росії все починалося. Коли Путін казав, ні, ну, слухайте, ну, він це, знаєте, де казав? На Валдай. Він дуже любив виїжджати на Валдай. І от він там казав студентам, в нього була зустріч, він казав, ні, ну, ви знаєте, слухайте, ми же ж у Штаті вже є цей закон ФАРА. Значить, і ми таке маємо робити. Це ж ми маємо якимось чином цей вплив унеможливлювати, тому що, що це таке, якась там країна впливає на когось. Так от, і коли почали казати, що, ей, дорогесенький, а тебе не смущає, що в законі твоєму жодного слова не вказано, що людина зобов'язана декларувати, яка саме країна його, так би мовити, фінансує? Тобто в законі американському ФАРА це вказано, а тут не вказано. І байдуже. Головне, що якийсь там вплив. І це, ну, як мінімум, дивно і розраховано на кого?
Ви знаєте, ну тут знову ж таки декілька у мене одразу відповіді, тому що ваше питання складалося з декількох складових частин. В нас розмова. Дивіться, ну я не буду зараз здаватися до американського закону. Mm-hmm. Він пройшов дуже довгу еволюцію, тому що він прийнятий був у 1938 році, як протидія пропаганді нацизму і так далі. І там було багато внесено змін, там багато чого, що відрізняється, звісно, що від російської редакції, але найголовніше, що в Сполучених Штатах Америки існує незалежна судова гілка влади, яка здійснює свої повноваження на принципах справедливості і в межах Конституції і законів. І це дуже важливо для того, щоб будь-який закон працював так, як він написаний. Да? І, що, і тут, навіть американський, цей закон звинувачують у вибірковості. Тому що сьогодні він від пропаганди, скоріше, є законом про лобістську діяльність, складовою частиною. І вони там регулюють, наприклад, там ті організації, які лобіюють інтереси Китаю, то їх блокують цю діяльність і так далі. Тобто це про лобізм, про національні інтереси і про, скоріш за все, там контракти, бізнеси та так далі. Те, що стосується російського закону про іноагентів і списано дійсно майже слово в слово грузинської редакції, дійсно закону, але здається в Російській Федерації він був прийнятий у 2013 році. 12, тому що... потім були правок, дуже багато правок різних. Правки вони були до цього моменту. І, до речі, я хочу нагадати, що аналогічний закон і у нас в Україні ж намагалися прийняти. Так, саме так. Так, оці драконівські, да, диктаторські закони, за які вже Верховна Рада 7-го, здається, скликання, да, вона останньому своєму подиху голосувала руками 16 січня і так далі. Тобто ми розуміємо, що такі закони і аналогічні закони на пострадянському просторі – це не про демократію. І це про те, щоб зробити, створити закон, який буде інструментом впливу на опозицію, а точніше обмеження опозиційної діяльності. В Україні сьогодні такого закону не існує, в Грузії його просувають і просунули попри те, що протести вже були. І попри те, що парламент Грузії, він розумів, що протести будуть знову. І виникає питання, для чого взагалі грузинська влада на це пішла? Або так? Самогубці, я не знаю. Або вони сподіваються, що Путін допоможе. Ви знаєте, мені здається, що Грузія, яка сьогодні намагається стати автократією, ну не сама Грузія, зараз не про грузинський народ, звісно, я про владу, намагається перетворити Грузію на автократію. А автократії, вони запозичують одна одної корисні для себе механізми, які є працюючі. І в цьому аспекті Грузія, їй не треба вигадувати велосипед, тому що, наприклад, якщо ми подивимося на 24 вже роки диктатури Путіна, то не всі ж такі драконівські закони, вони спрацювали. Я, до речі, хочу нагадати, що колись в Російській Федерації намагалися створити так званий реєстр блогерів. Це був прототип ще закону про іноземних агентів. Вони намагалися його створити, зобов'язати всіх блогерів, які мають більше, ніж 3 тисячі підписників, там реєструватися, і тра-та-та, і воно все, так, як ЗМІ. І воно все в них там не пройшло. Тобто є закони і механізми, які ефективними виявилися в плані обмеження, ну, в плані виконання якоїсь своєї там мети. А є закони ефективні. І от в даному випадку закон про іноагентів або про іноземний вплив, він спрацював в Росії, сьогодні Грузія намагається його запозичити для того, щоб потім вносити відповідні зміни. Ми розуміємо, що цей закон, якщо він буде діяти, він буде потім еволюціонувати. Для чого на це, як я бачу, пішла грузинська влада? Справа в тому, що попри те, що я все ж таки вважаю, що опозиція сьогодні в Грузії є слабкою, і вона продемонструвала свою слабкість тоді, коли вони не змогли відстояти результати виборів і найголовніше не захистили свого лідера опозиції Міхеля Саакашвілі. І сьогодні вона так само поки що не не продемонструвала якусь свою таку спроможність, да, опозиції. Поки що, так, можливо, щось зміниться. Але, тим не менш, в Грузії будуть вибори восени, і вони вперше пройдуть за пропорційною системою. Тобто там не буде мажоритарних округів, не буде, а мажоритарні округи, ми знаємо, це та частина електоральної формули, де можливі адмінресурси, різного розду маніпуляції, фальсифікації, де, в принципі, ну, я не скажу, що досить легко забезпечувати бажаний результат.
Але, в принципі, вже це відкатані механізми. Mm. Пропорційна система, вона може дати неочікувані, в тому числі, для партії влади результати. Але якщо під контролем ЦВК, то, вибачте, буде повністю очікуваний результат. Скільки не, сказали, ні. там і так ну, і напишуть. Це трошки не так, все ж таки, слухайте. А в нас же також був Янукович, автократія, ЦВК, ми пам'ятаємо mm. пана Ківалова, ми пам'ятаємо, хто як рахував. Я не буду в ефірі казати цю відомий цей вислів, що... Ну, я скажу інше, неважливо, хто як голосує, важливо, хто як рахує. Так? Підраховує ці результати. І все ж таки Україна змогла, українці змогли результати вибору свого захистити і показали свою спроможність. І Грузія так само, грузинський народ, поки що саме народ, ну і опозиція, напевно, що за підтримки опозиції, має поки що потенціал захищати результати свого вибору. І тому от цей закон, він є захисною оболонкою угу. для того, щоб наперед вже думаючи, мати механізм, за допомогою якого можна блокувати опозицію. Тобто, наприклад, ну, всім іноагентам заборонено брати участь у виборах. Вони всі є агентами іноземного впливу, тож нам не потрібен угу. уряд, який керується з-за океану там, чи ще звідкись. Тому ми їх всіх абсолютно легально, да, а ми їх відсторонюємо. А якщо ваш уряд керується, наприклад, з Москви, то це нормально. То це нормально, це ну нормально, звісно. Так. Тому що ви правильно кажете, що якщо це закон про іноагентів, ну я вибачте, він не так не таку трошки назву має в Грузії, про іноземний вплив, то там мають бути в цьому реєстрі, в тому числі, і агенти впливу російського. Але в Росії зовсім інша історія. Навіть якщо ми візьмемо громадські організації, які там, або вплив російський, він же не через, в основному, не через громадські організації здійснюється, бо там немає такої практики. Він здійснюється опосередковано шляхом прямого корумпування чиновників, політиків і так далі. Тобто, грубо кажучи, там привезли через верхній Ларс вантажівку, валізи або вантажівку готівки, і все. Там не треба ніяких громадських організацій, тому їх просто не буде. І не буде ніяких агентів впливу. А європейські, американські громадські організації, вони ж звикли по правилах працювати. І саме вони будуть під це підпадати. Тому це от така, я думаю, що це така, скоріш за все, мета. Ну, можливо, так воно і є, але знаєте, хочу, от ви зараз сказали, що там не сформована опозиція, або немає єдності цієї опозиції, то я хочу нагадати, і ми з вами чудово це пам'ятаємо, як, наприклад, в грудні 13-го року, або в січні 13-го року, у нас була якась сформована опозиція, яка була на Майдані. Я щось не пригадую. Навпаки, дуже часто, особливо на початку Майдану, було так, цей Майдан без політики, не треба нам політичних прапорів, будь-яких партій, будуть тільки державні прапори та і все. Тобто українці тоді самі сказали, ми, ну, по-перше, вони тоді сказали, що ми не віримо в якусь там конкретну опозиційну силу. Хоча були три опозиційні сили, вони були парламентськими силами, які так чи інакше, маючи своїх лідерів, висловлювали, ну, принаймні, мали б участь брати в перемовинах. І вони це і робили. І за це їм теж треба подякувати, безумовно. Але на Майдані тоді були такі собі настрої, а нам не треба ніякої опозиції, ми самі по собі народ, і ми є єдине джерело влади згідно з Конституцією. І це теж може нагадувати ситуацію в Грузії, особливо, що грузини вже почали протести, а вибори лише в жовтні. Багато є часу. І третє читання цього закону має бути десь всередині травня, там через кілька тижнів. 17-го, так, 17 травня. Подивимося, що буде відбуватися. Отже, може бути багато несподіванок. І тут я хочу з вами ще поговорити про ще цікаві паралелі. Про що говорить чинний уряд? Він ж це взагалі називає українізацію Грузії. Він зараз зупиняє українізацію Грузії. Тут, до речі, всі наші українські націоналісти мають вже плакати від щастя. Тому що українізація врешті добралася і до Грузії. Але йдеться трошки про інше. І це знов за всіми цими подіями вухи Кремля стирчать. Тому що це вони лякаються аж до такого ступеню вільної України, що готові навіть експортувати, попри певні серйозні, скажімо так, безпекові для себе моменти, владу в Грузії. Тобто це закон в Грузію. Сьогодні закон про іноагентів, завтра ще щось. Українізація Грузії – цікаво.
Я думаю, що це лякалка, яка не відображає контекст українізації в позитивному плані. Да? Оце там свобода, європейський вектор розвитку, права людини, нульова толерантність до корупції, да, вірші Тараса Григоровича, і українська мова як друга офіційна. Ні, так. Тут не про це. А я думаю, що тут працює лякалка, ви що хочете, як в Україні? Ну, серйозно. Тобто грузинам зараз кажуть... Так у них вже 20% території окуповано. Правильно. У нас же теж було з 2014 року певний відсоток території окупований. Але сьогодні грузинам кажуть про те, дивіться, ну, в нас були з Росією серйозні проблеми, в нас були військові дії, в нас також окупована територія. Але ж ми що, хочемо, щоб зараз наші міста стирали з лиця землі? Ми ж війни не хочемо, тому давайте ми будемо якось толерантніше ставитись, і давайте ми будемо з усіма товаришувати. Давайте ми цей геополітичний шпагат сядемо в цей геополітичний шпагат і так далі. Я думаю, це про це. Що це не в тому українізація, українізація Грузії як щось таке позитивне, а саме як застереження, така засторога для населення, що не треба робити різких кроків, щоб не отримати війну на своїй території. Це мені здається, можливо, там є і інші ідеї, да, або наративи, які сюди закладаються, але тут не про позитив українізація, це точно не про це. Ну, це так. Але дивіться, тоді, в 2008 році, Росія хоч і зробила вторгнення в Грузію, але це така собі гібридна була історія, по-перше, а потім саму Грузію звинуватили. І саме тоді Європарламент, та й взагалі Євросоюз, вони чомусь не стали на бік Грузії, попри те, що Грузія була жертвою. Вони не повірили в те, що це жертва. Чому? Тому що тоді вони вірили або хотіли вірити більше Москві? Я думаю, що кожен процес, він передбачає якісь етапи, і оця євроінтеграція Грузії, так само як України, так само як і Молдови, ми ж втрьох йдемо, да, в такому пакетне голосування, пакетний вступ. А все це має пройти певні етапи, і на той період, це був 2008 рік. Та, ну, згадайте, це скільки пройшло, 16 років після розпаду Радянського Союзу, це дуже було мало. І більше того, мені здається, що на той момент навіть саме населення, як Грузії, так і України, вони не бачили себе антагоністами Російської Федерації і росіян. Тож мав пройти певний час, на якому мали відбутися певні процеси. Це інституційне роз'єднання, це роз'єднання ментальне. Ми повинні були, так само і ми, і грузини повинні були стати носіями зовсім інших цінностей. І це не відбувається за рік, 10 років чи 20 років. Це має нове вирости покоління, яке вже народилося в незалежній країні. Чому у нас, я, до речі, сьогодні, готуючись до ефіру, дивилася опитування, яке проводила Deutsche Welle на вулицях Тбілісі, опитувала грузин от ставлення до Російської Федерації. І так само, як в нас. От всі люди, пенсіонери, вони всі кажуть, а ми любимо Росію, ми клас, ми взагалі, я так сумую так за Радянським Союзом. Тобто, а уявіть собі, в 2008 році, який був відсоток того населення, яке мало проросійські погляди і бачила себе там. Сьогодні вже більша частина громадян Грузії, молоді, та, яка, ну яка вже молоді, їм 30 плюс років, які народилися в незалежній країні, їм ближче Лісабон, ніж Москва. І тут вже є про що говорити і про цю євроінтеграцію, тому що це все важливо, всі оці етапи. Тому я думаю, що поставили на паузу в той момент, в 2008 році. Хоча Грузію підтримували. Ви пам'ятаєте, коли очікували штурм Тбілісі? Там президентів були, приїхали. Так, були такі дні, коли всі думали, що буде штурм Тбілісі, то тоді 5 приїхало президентів, включно з тодішнім українським президентом Віктором Ющенко. Тобто підтримка була. Ну, вона хоча б моральна. Віктор Ющенко і зібрав їх тоді всіх. І зібрав, так. Ну, але ж треба ж було набратися сміливості і поїхати туди. Особливо, там, ну, скажімо так, лідери європейських країн, які після Другої світової війни фактично жили там в режимі теплої ванни. Ну, власне кажучи, це також була підтримка. Але інших кроків більш радикальних дійсно тоді не було. На все потрібен час. До речі, ми теж зробили навіть не опитування, ми вирішили подивитися і поцікавитися, що ж саме про ситуацію, сьогоднішню ситуацію в Грузії кажуть європейські політики. Зараз ми можемо це подивитися, а потім з вами обговорити.
Я хочу чітко заявити, цей законопроєкт, проголосований у парламенті, не наближає Грузію до ЄС. Усе навпаки. Якщо вони голосують за законопроєкти, які не відповідають стандартам ЄС, то це може вплинути на оцінку їхніх шансів. На жаль, заплановані законодавчі зміни ясно демонструють, що наша близька країна, Грузія, не наближається, а навпаки віддаляється від європейських ідей. Це справді створює перешкоди для плавного продовження шляху європейської інтеграції, тому ми маємо реагувати на це. Міністри закордонних справ висловили стурбованість щодо проєкту закону про прозорість іноземного впливу. Уряд Грузії зобов'язувався відкликати цей законопроєкт і не вносити його повторно. Цього не виконали. Цей законопроєкт несумісний із цінностями ЄС, і Єврокомісія повинна буде подати нову доповідь через такий розвиток подій. Грузії необхідно працювати над реформами, щоб наблизитися до НАТО та ЄС. Євросоюз дуже чітко заявив про це. Я був у Тбілісі кілька тижнів тому, і одним із моїх основних сигналів була важливість реформ, зміцнення демократичних інституцій. Боюся, що будь-який закон, який запроваджує ідею іноземних агентів, матиме вплив на ЗМІ в Грузії і підірве саму ідею зробити Грузію сильнішим і демократичнішим суспільством. Ми приєднуємося до наших європейських союзників і закликаємо Грузію не ухвалювати закон, який йде врозріз із бажанням переважної більшості грузинських громадян, бажанням повністю інтегруватися до ЄС. Таке натхненне Кремлем законодавство не є прийнятним, якщо метою країни є прозорість законодавства. Неймовірно тривожно для Республіки Грузія, демократичного партнера Сполучених Штатів, яка набула статусу кандидата в ЄС, приймати законодавство, яке схоже на антидемократичний інструмент Путіна. В принципі, можна почути достатньо одностайну думку стосовно того, що події в Грузії – це, перш за все, погано для самої Грузії і для її європрагнень. І хто б там що не казав, а саме це може стати причиною і відмови від кандидатства. Сьогодні, принаймні, такі вже заяви лунали. І тоді що? Виявляється, Москва перемогла? Це ж якраз і є мета, щоб Грузія не вступала в Євросоюз, принаймні. Я вже не кажу про НАТО. Знаєте, справа в тому, що механізму відкликання статусу кандидата на вступ до Євросоюзу не існує. Його можуть розробити, звісно, але в умовах надзвичайно забюрократизованої системи ЄС це може тривати роками. Навіть, ну там же ви знаєте, що для того, щоб прийняти якусь зміну до якогось закону, необхідно провести 10 сесій Європейської ради і так далі. Тобто, поки що цього немає. Але європейці можуть вдатися до санкцій, які будуть болючішими, ніж, наприклад, відміна, да, відкликання статусу кандидата ЄС. Це скасування безвізу. Давайте не будемо забувати, що Грузія, так само, як і Україна, отримала в 2015 році безвізовий режим. І що це дало? Ну, багато таких позитивних моментів. Це була, наприклад, у нас ця подія була подією, яка була підтримана суспільством позитивно дуже. І ну, це класна історія. І Євросоюз може вдатися до того, щоб безвіз скасувати. Для цього вигадувати нічого не треба. Є механізми прописані, і все. Закрили доступ до Європи і отримуєте там по 3 місяці візи на одну поїздку і так далі. І оце може вплинути на рейтинги вже партії влади. Тому що народ це не прийняє. А вони цього не розуміють? Чим байдуже? Вони, ну я не знаю. Ви знаєте, я не знаю, в що вони грають зараз. В шахи або в шашки. Продумають вони про вибори, які будуть восени, чи вони думають на перспективу? Це невідомо. Ми це зможемо побачити тільки, коли пройде певний час. А якщо вони грають в шашки, то, напевно, що вони думають про те, щоб в будь-який спосіб ще раз отримати владу, щоб усунути опозицію, істотно обмежити її електоральний потенціал, а усунути якомога далі від влади, причому на всіх рівнях. Ми ж не будемо казати про тільки парламентські вибори, є місцеві вибори, і в Грузії дуже такими, ну, ще потужними є патерналістські відносини, є таке слово непотизм, кумівство, ну, те, що ми так само маємо, але мені здається, що в Грузії це трошки ще в більшому такому, це Кавказ. Родинні зв'язки, то святе, тому
Якщо вони хочуть тільки цього, то тоді вони будуть використовувати будь-які інструменти, які їм допоможуть зробити це одразу. Якщо ж вони все ж таки будуть думати на перспективу, то вочевидь треба буде йти на компроміс з протестувальниками, а відкликати, можливо, знову цей законопроект. А якщо Солома Зарубашвілі, вона накладе вето на цей закон, то якби вона вже хороша, хоча казала, що вона теж проросійська. Дивіться, справа в тому, що у пані президентки є право вето, але голосів в грузинському парламенті достатньо для того, щоб її вето подолати. Вона про це сама неодноразово вже заявила. Але це вже політичний розкол країни. А він вже стався. А пані президентка прийшла до влади завдяки партії «Грузинська мрія». Так. Вона була членом цієї партії. Вона до влади фактично потрапила, вона саме завдяки партії, провладній партії. Але потім в якийсь момент вона змінила свою позицію. Чому? Напевно, що порахувавши, що репутаційні ризики для неї є вищими, ніж оця політична її політичний капітал конкретно в партії влади. Тому вона сьогодні з опозицією, і вона, ну, фактично, вона не формально з опозицією, але вона з протестувальниками морально та ментально і своїми діями. Але, знову ж таки, повноважень її недостатньо для того, щоб... Ну, це вона ж не монарх. Це монарх може абсолютно вето накласти на закони, все, його не можна подолати, це вето. Вона абсолютного вето немає. Тож голосів достатньо, і це вето носитиме рекомендаційний характер, а парламент може знову піти на те, щоб проголосувати знову, і все. І тоді закон набуває чинності без необхідності підпису президента. Але, знову ж таки, згадуючи в тому числі і Україну, неважливо, які закони приймаються, якщо вулиця, якщо люди проти цього, тому, і тим більше, у грузин є вже певний досвід таких от, скажімо так, розмов з владою вже, але не можна згадувати у тому випадку ще і революцію Троян, тому що це був 2003 рік, і це була відносно мирна акція, хоча там були протести, там були заяви, там було протистояння, і там навіть був і в тому числі вплив Москви. Навіть можна згадати, як Путін буквально напередодні дня, коли вже була оголошена така загальна національна акція протесту, він зв'язувався з президентом Грузії і казав: «Я повністю тебе підтримую, обов'язково», і тому подібне. Тож, все повторюється. І Путін тоді був, і зараз він є, власне кажучи. І головне питання, що цей закон про інагентів, Москва намагається просувати в ті країни, де вони мають свій вплив, або де вони хочуть його мати. Це, як би, знаєте, як ярлик. От Росія тут є. До речі, чому немає в Білорусі? Таке питання ставив експертам теж. В Білорусі такого закону немає, тому що там немає демократичної країни, і так? Ну, в Грузія вже усталена дуже давня автократія. Там потреби немає. І вся опозиція, навіть отой сплеск опозиції, який ми бачили в 20-му році на протестах проти результатів виборів президентських, він сьогодні також придушений. Вся головна опозиція, вона витіснена з країни і, ну, такі у вигнанні, опозиціонери в вигнанні, які загрози поки що якоїсь такої конкретної для президента Білорусі не несуть. Тобто там і так все нормально. А в Грузії цей закон, він дозволяє, ви ж правильно сказали, що він, цей закон є віддзеркаленням, калькою фактично першої редакції російського закону про іноагентів. Тому що в Грузії, якщо є мета встановлення авторитарного режиму, і тенденція є, то тоді тут треба дуже обережно діяти. Тому що, ну, вибачте, в Грузії, якщо ти десь там перегнеш палку, то можна потім бігти, знову ж таки, другий вже верхній Ларс, згадую, через той пункт пропуску, звідки росіяни втікали від мобілізації, так вони будуть втікати в Росію. Десь приблизно так. Тобто там можна самих себе скинути, відсторонити від влади. Тобто треба дуже обережно.
Я хотів ще от поговорити, ми ж говоримо це в контексті України, тому що ми обговорюємо події, які впливають на нас і на наш розвиток, тому що нам це важливо. Зараз Україна веде війну, несправедливу війну, яка проти нас розпочала Росія в 2014 році, нагадаємо, теж після Євромайдану. І ця війна у 22-му перетворилася на повномасштабне вторгнення. І тому для нас важливо занепад путінського режиму. І для нас будь-які заворушення або на території самої Росії, безумовно, і там, до речі, теж постійно щось відбувається, дуже цікаво, до речі, на Кавказі, Карачаево-Черкесія в тому числі, там в Дагестані щось там відбувається. І про Чечню ми зараз не говоримо, тому що може щось раптом відбутися, не наврочимо. І от тут, і в тому числі і в тих країнах, на які Росія має вплив. Наприклад, Вірменія, яка була другом. Навіть там формувався оцей батальйон, який відправляли воювати в Україну. Можемо згадати це відео, де вірменські священники благословляли, православні благословляли оцих найманців, яких відправляли вбивати українців. І тому нам важливо зараз, що буде відбуватися в Грузії. Але який може бути прогноз і що з цього, як Україна може скористатися цими подіями? Мені складно сказати, як ми можемо скористатися, тому що те, про що ми зараз говоримо, ми згадуємо якісь історичні аналогії. А Україна в цьому процесі, вона Грузію обігнала. Грузія раніше почала, в Грузії раніше почалися ці всі події і набагато. Але з точки зору оцього від'єднання від Росії, ментального, да, там, економічного і так далі, Україна випередила Грузію. Тому ми можемо вже на досвід Грузії не дивитися, ми вже далеко попереду. І тут ми можемо тільки аналізувати, яким чином будуть відбуватися події в Грузії в контексті того, що все ж таки ми з грузинами, українці і грузини, ми ну, народ близький. В плані того, ну от я, наприклад, була один раз в Грузії, і коли грузини дізнавалися, вони питали, звідки, ми дізнавалися, що з України, це був такий теплий прийом скрізь, абсолютно незнайомі люди, намагалися чимось пригостити, поговорити, вони дуже раділи українцям саме. І ми знаємо чудово, скільки грузин воює на стороні України, ще починаючи з 2014 року, так. І також вони, ну, вони дуже нас підтримують. І звісно, що нам хотілося б, щоб ми цей шлях та свободи, щоб ми його пройшли разом. Тому щось запозичити з грузинського досвіду нам навряд чи вдасться. Вболювати за громадян Грузії, за протестувальників, напевно, що ми можемо. Але, знову ж таки, якщо Грузія буде не готова і люди будуть не готові вибороти цю свободу, то тут нічого не вдієш. Це ж не Євросоюз хоче в Грузію, це Грузія хоче в Євросоюз. Ну так. І якщо пройдуть вибори парламентські і знову проголосують люди за грузинську мрію, яка буде відверто приймати закони антидемократичні, які обмежують права людини, які мають там уряд, який чітко проводить проросійську політику, то про яку буде йти мова, про яку євроінтеграцію. На жаль, це буде відтерміновано, хоча я все ж таки вірю, що це станеться. У 2008 році, коли Росія вторглася в Грузію, тоді не всі в Україні розуміли, що відбувається, або більше, не всі навіть були на позиції того, що Грузія – жертва. Ми теж перебували під впливом російської пропаганди, і не можна сказати, що прямо вся Україна підтримувала тоді Грузію. Так, президент наш там був. Але я точно знаю, ви теж точно знаєте, що не вся Україна була на боці грузинського народу тоді. Але пройшов час, ми багато чого переосмислили, в тому числі. І отут в мене питання буде до вас. Якщо ми з вами зараз змоделюємо ситуацію, в жовтні відбуваються в Грузії вибори. На виборах до влади приходить опозиція. Або, наприклад, влада чинна вкраде результати виборів, підробляє їх і тому подібне. І, тим не менш, це виникають протести, люди виходять на вулиці, і через певні речі вони, так би мовити, змушують владу залишити територію Грузії. Не будемо казати, як. У нас є Янукович, він може розказати, як це відбувається. Так от, і тоді Росія починає вторгнення. Дії України. Ого. Пане Андрію, я не знаю. Це таке, знаєте, тут треба застосовувати методи математичного моделювання, прогнози, прогнозні сценарії. Ми будемо тільки спостерігати. Вболювати?
Складно сказати, складно. Але такий сценарій, на жаль, може бути. Тому що, ну, по-перше, якщо вибори будуть сфальсифікованими, якщо вони будуть явно сфальсифікованими, і стануться протести, то дійсно така фальсифікація за українським сценарієм зможе стати каталізатором протесту масового, який не можна буде вже приборкати, та, і який може закінчитися всім чим завгодно, в тому числі, ну, не дай Бог, але аналогія, знову ж таки, з Україною, жертвами і дуже там, да, рішучими діями грузинських протестувальників, які за своїм темпераментом, до речі, на це здатні. Да? Тож, це може бути. І Росія, дійсно, ви праві, може це зробити, тому що, насправді, Грузія, територія Грузії, вона невелика. Грузія не підготовлена до війни в плані озброєння. Росія має сьогодні значну підготовку в плані сучасного ведення війни. Ми повинні це констатувати і це чітко розуміти. Тож, проблема така може бути. Може бути, да. Ну що ж, зрозуміло. Зрозуміло, що будемо чекати і будемо дивитися за тим, як будуть розбиватися події. Ганна Малкіна, доктор політичних наук, професор, зараз була з нами у студії. Це 90 хвилин, яких ми розбираємо події, які впливають на сьогодні і впливатимуть завтра. Залишайтеся з нами, будете знати більше. Дякую. Дякую.